важна. И я представляю гостя этого часа. Это Валерий Клочок, политический эксперт и магистр государственной службы. Он с нами на связи. Здравствуйте, Валерий. Добрый день, витаю. Сегодня такой информационно богатый день. Российская Госдума инициировала признание независимости квазиреспублик. Якобы российские войска Россия отводит свои войска от наших границ. США нам предложили 1 миллиард помощи финансовой. В общем, об этом поговорим по порядку. И давайте начнем все-таки с инициативы Госдумы. Там поддержали обращение к президенту Владимиру Путину о признании самопровозглашенных республик ЛДНР и признании их независимости. И голосовали именно за проект закона, который предложила Коммунистическая партия России. Он предполагает, что этот закон сразу пойдет на изучение к президенту России Путину, и у того есть 30 дней, чтобы его поддержать. То есть через 30 дней может Путин принять решение, признавать независимость или не признавать независимость этих незаконных республик. При этом проект закона «Единой России», правящей партии, который предполагал более длинный путь с обсуждением в МИДе и в Министерстве обороны, депутаты отклонили. Вот о чем это говорить? Ну, для мене голосування, про яке ви сказали, не говорить абсолютно нічого, тому що я особливої різниці не бачу між цими двома постановами, тому що суть одна й та сама. Визнання ЛНР, ДНР, так званих республік. Чи була процедура обговорення, чи не була, в будь-якому випадку постанову цю направили Путіна. А далі питання вже і рішення за Путіним, чи він визнає відповідним указом ці республіки, чи він не визнає. Тому я бачив результати цього голосування, там різниця буквально в 11 голосів між цими двома постановами, воно було рейтингове, тому не принципово було ні для одних, ні для інших. Ви ж розумієте, що обговорення цих постанов могло відбутися в тих відомостях там дуже миттєво. За кілька годин і все це був, тим паче ніхто не заперечував, там бурного обговорення не було цих постанов, все тихо, мирно, і всі розуміють, що це треба робити, бо така дана вказівка Путіном і підготувати ці постанови. Загалом, то ідея з визнанням цих республік з'явилася у комуністів ще набагато раніше, буквально відразу після Нового року вони вже про це артикулювали, говорили, відповідний проект постанови, він певний час готувався, вони його не відразу вносили, а адміністрація Путіна загалом відкидала таку ідею ухвалення, а все швидко так активізувалося буквально вчора за один день. Вчора внесла Єдина Росія альтернативний проект постанови, і сьогодні відбулося голосування. І комітети, мабуть, одобрили і це. Ну, звісно, процедурно, нібито це все витримали. Тому найбільша інтрига, як на мене, буде заключатися в тому, а чи ухвалить рішення сам Путін на підставі цих постанов про визнання цих республік. На даний момент, як ми знаємо, відбуваються перемовини між Олафом Шольцем, канцлером Німеччини, та Путіним. І загалом підсумки зустрічі Шольца та із Зеленським, які були вчора, Путіна мали б влаштувати. Але є ще інший фактор. Це фактор Сполучених Штатів Америки і Об'єднаного Заходу протистояння з Росією. Дійсно, для Путіна потрібний був би, мабуть, аргумент, або він потрібний, для того, щоб показати, що і Російська Федерація в цьому протистоянні може формувати якось по-іншому порядок денний. Я не виключаю, що зараз під час перемовин Путін просто показав Шольцу: ось дивіться, в мене є проект постанови, він проголосований щойно у Державній Думі, вже навіть не проект, а звернення до мене, мені достатньо підписати указ, і ми повністю змінюємо конфігурацію перемовин, які нині тривають в Нормандії, і змінюються умови і так далі. Ну, це не означає, що там всі вийшли з Мінського процесу, про що багато говорять опозиційних політиків сьогодні в Україні, але дійсно умови змінюються. Тому я думаю, що це є додатковим аргументом. Чи підпише Путін таке визнання незалежності? Я не готовий вам сказати однозначно так чи ні, тому що якщо до вчора ще в мене було стійке переконання про те, що сценарій рухається за задумом Путіна, що стосується України, україно-російської війни,
Українську владу схиляють до виконання Мінських угод, готуються відповідні законопроекти, навіть резонансна заява Пристайка Великобританії підтримана фактично Зеленським вчора на брифінгу. Все ніби складалося по сценарію Путіна, але мені так видається, Путін використовує зараз додаткові аргументи в подальшому протистоянні. Тому подивимось, наберемось терпіння. Но ведь признание этих самопровозглашенных республик, это же полностью ликвидация нормандского формата, минских договоренностей. Где тогда это что, полностью отказ от переговоров, это еще усиление конфронтации? Что это? Какие последствия? Ну, я так однозначно не стверджував би, що визнання цих квазіреспублік Російської Федерації означатиме припинення Мінського процесу. Тому що якщо подивитися на Мінські домовленості і на підписи, які стоять під ними, то там стоять підписи, в тому числі представників цих квазіреспублік. Відтак Росія матиме всі аргументи говорити про те, що процес не припинений, він триває, просто ми захищаємо наших російських громадян, які є на цих територіях. Вони хочуть свою республіку, окей, вони її отримали, ми її визнаємо. А якщо Україна хоче повернути ці території, вона в будь-якому випадку може говорити далі про ухвалення закону про особливий статус цих регіонів, які вже формалізовані Росією, і процес може тривати надалі. Тому я не поспішав би робити таких висновків, хоча погоджусь з вами, що дуже багато сьогодні політиків про це сказали. Вони конкретно заявляють, що, мовляв, така позиція і такі наслідки вони є очевидними. Ну, зокрема, зробили заяву і представники Європейської солідарності, зробив заяву і колишній спікер парламенту Дмитро Разумков, буквально щойно він опублікував відповідну заяву на своїх ресурсах, і телеграм-каналі, і Фейсбук, де, власне, говорить про те, що вихід з Мінських угод матиме, ну, точніше, ухвалення рішення Путіним про визнання цих республік матиме продовження деескалації ситуації в Європі, зокрема. І дійсно, Європа вже відреагувала відповідним чином, і вона озвучила тезу, що ухвалення рішення про визнання цих республік матиме зміну певного формату перемовин Європи і Росії. Тому подивимося, але наслідки, звісно, будуть. Я цього не виключаю, і дійсно дискурс зміниться. Втім, знову ще раз наголошую, що ймовірніше за все Росія і надалі наполягатиме, що Україна повинна спілкуватися з представниками вже ними визнаних цих республік. Ну так як, наприклад, сьогодні до цього часу триває процес і стосовно Південної Осетії, Абхазії, у Грузії. Я не виключаю варіанту такого собі Придністров'я-2 в Україні, коли ми будемо налагоджувати економічні відносини із цими квазіреспубліками. Різні можуть бути сценарії, але, як на мене, то це рішення на сьогоднішній день, воно на користь, в тому числі українській чинній владі. Тому що, очевидним є небажання виконувати і Зеленського Мінські угоди, і Порошенко так само не хотів їх виконувати. І, звісно, тут доволі контроверсійна ця позиція, бо будеш виконувати Мінські угоди, ти зрадник. Будеш не виконувати, ти втрачаєш території. Ну, це є таким серйозним підґрунтям для різних точок зору, які будуть вигідні певним політичним силам. Ну, сейчас пока хотя бы существует иллюзия, что идет процесс, да, вот как вот кто-то встречается, кто-то ездит, о чем-то договариваются, хотя бы решаются какие-то гуманитарные вопросы. Абсолютно погоджуюсь. После признания независимости, ну, это все, это и гуманитарные вопросы, на них можно ставить точку, и, собственно, и переговорные, ну, поправьте меня, потому что как можно предлагать, даже если Украина на это пойдет, особый статус республикам, которые заявляют о своей независимости, их еще и поддерживает Россия? Ну, я вибачайте, але так звані ЛНР, ДНР заявили про свою суб'єктність не вчора. Ця історія триває ще 2015 року, тому я тут би був би щирим, не щирим, якби це не нагадав, тому що ситуація в їхньому розумінні вона не змінилася. І за твердженнями ж тієї саме російської сторони, вони готували неодноразово документи свої у політичній групі, тристоронньої контактної групи Мінського формату для змін до Конституції України. Ну, принаймні, я зараз ретранслюю ту інформацію, яку озвучує Росія
Україна завжди про це мовчала, але Зеленський, ну, от Шольцу підтвердив, що готується окремий закон про ОРДЛО. Він готувався, принаймні, уже після того, як ці республіки були проголошені, самопроголошені. Тобто ситуація для України не суттєво змінилася. Це от моя така думка. Є інші фактори, які вказують на те, що ми могли піднімати питання про зміну обставин у протистоянні України з Росією в частині окупації ОРДЛО в Радбезі ООН. Але ну така ініціатива не піднімається в Україні. Одна із них це на початку грудня минулого року представникам, очільникам так званих цих квазіреспублік були вручені партійні квитки Єдиної Росії. Це правляча партія Російської Федерації, яка, власне, вносила постанову про визнання цих республік альтернативу, ну, постанову до Державної Думи. Як на мене, це є факт доконаності того, що саме представники Російської Федерації здійснюють управління цими територіями, і вони, по факту, є стороною конфлікту. А визнання цих республік, навпаки, віддаляє цей процес. Ну, принаймні, мають право будь-які держави світу піднімати в себе питання про визнання цих республік. Інше питання і головне, наскільки це відповідає суверенітету України, це зовсім не відповідає. Але ж ви не можете, наприклад, заборонити, ті самі Венесуелі, або Сирії визнати незалежність ЛНР, ДНР. Ми мали прецедентів чимало, коли високопосадовці європейських країн навіть відвідували окупований Крим. Ми з цього приводу мали скандали. Ми мусимо констатувати, що депутати Державної думи Російської Федерації, які обрані від окупованого Криму, сьогодні поставлені в ПАРЄ, такі теж факти є. Тому можна чимало наводити аналогії. Я не випадково кажу, що політики зараз трішки остудили голову і розуміли, як події можуть далі розгортатися. Бо якщо на найближчому засіданні в Радбезі ООН, яке відбудеться в грудні, там, якщо не помиляюсь, 17-18 березня, будуть говорити про зміну обставин не ми, а Російська Федерація, то ми будемо виглядати дуже печально. Якщо дипломатія українська розуміє цей фактор, і вона готує відповідні документи, тоді я за них спокійний. Але в мене такої впевненості немає. Еще один аспект по поводу этого решения, если будет оно принято. Вот вы сами назвали приднестровский сценарий. Может ли это привести к тому, что первый сценарий, Россия там официально разместит свою военную базу и там уже будет проводить учения? И второй вариант, как в Приднестровье, это вот типа там эти сепаратисты, там эти сами определились, а мы не при делах, и, собственно, за что на нас накладывать санкции. Это вот не наша теперь тема. Може бути такий сценарій, я не виключаю. Тут все залежить від того, як себе поведе Європа. І я думаю, що зараз перемовини з Шольцем якраз в цій частині можуть тривати. Я не виключаю того сценарію, який озвучується моїми колегами і політиками, що там будуть розміщені те, власне, що ви говорите, пане Роман, не в плані там розміщення військ Російської Федерації чи баз, а військ ОДКБ, так званих миротворців. Туди будуть направлені військові, наприклад, із Вірменії, Азербайджану, Казахстану, Киргизії, ще звідкись, розумієте, і тут під таким соусом будуть подаватися, мовляв, дивіться, миротворці, тут контролюють ситуацію, чому тут не проводити вибори і так далі. Я не виключаю розвитку будь-яких сценаріїв. Тим паче, ключовим буде знову ж таки питання, те, що ви згадали дуже слушно, відновлення пенсій чи позбавлення пенсій мешканцям цих регіонів, цих квазіреспублік, економічні відносини з ними, тому що ми ж знаємо, що Молдова з Придністров'ям веде торгівлю. Тому тут дійсно доволі складно говорити, як будуть розгортатися події, і зрозуміло, що вони у великій мірі залежать в першу чергу від європейських колег. Тим паче їхні заяви поки що дуже обережні. Звісно, пройшло не так багато часу, кілька годин. Я думаю, що сьогодні, завтра ми вже побачимо відповідну реакцію, вона буде більш конкретною, предметною. Але точкою біфуркації в цій історії стане саме рішення Путіна про підписання відповідного указу. Мені так видається, що остаточного рішення поки що немає. На фоне такой массовой помощи военной идет и экономическая, даже макроэкономическая. Евросоюз выделяет миллиарды долларов. Приезжает Макрон, заявляет, что вот мы тоже способствуем выделению денег. Приезжает Шольц, тоже говорит о деньгах. И вот правительство США тоже предложило Украине кредит, опять же, в $1 миллиард для поддержки развития экономических программ.
и, видимо, для покрытия задолженности перед МВФ. Но вот вы достаточно, мне показалось, критично отнеслись к этой информации. Да? Вот вы написали у себя на странице Facebook, что теперь общая сумма долга составила 98 миллиардов, и, ну, типа, богаче мы от этого не станем. Да, я так понял вашу мысль. Почему вы так считаете? Ну, я оперую цифрами і фактами в даній ситуації, тому що якщо брати підсумки взагалі фінансових справ України за 2021 рік, то ми збільшили в номінальному виразі свій державний та гарантований державою борг до 98 мільярдів доларів. Цифра для України це реально дуже велика, тим паче на фоні того, що ми маємо дуже складну економічну ситуацію, і розвиток промислового виробництва в минулому році нам склав лише 1,1%, то боргове зобов'язання велике, тим паче експерти нашого інституту досліджували суму, яка необхідна з державного боргу, перепрошую, державного бюджету на обслуговування державного боргу, то вона в цьому році суттєво зростає у відсотковому співвідношенні. Так, в номінальному виразі ми в минулому році більше виплачували боргів із бюджету, в цьому році дещо менше, але обслуговування стає дорожчим. Тут є різні фактори, але визначальним, як на мій погляд, є саме номінальний вираз. Гроші ці потрібно повертати, економіка розвивається погано, боргове зобов'язання збільшується. Це дуже добре, звичайно, що в нинішній складній ситуації нам виділяють додаткові кредити, але, як на мене, краще було б мати притомну економічну модель, яка б могла б сприяти нам тому, що ми могли б зменшувати боргове зобов'язання на державний бюджет за рахунок його збільшення в номінальному виразі. Але те збільшення бюджету, яке заплановано на цей рік, як на мене, воно є малоефективним для реалізації таких завдань, бо, знову ж повторюся, якоїсь притомної економічної моделі сьогодні уряд не пропонує. Відтак, я завжди критично відносився до того, що Україна бере в борг, збільшує свої боргові навантаження для країн з несхідною економікою, і це доволі суттєві ризики. Єдина маніпуляція, яка мені, знову ж таки, дуже не подобається, коли говорять, що, наприклад, у нас у відсотковому співвідношенні до внутрішнього валового продукту державний та гарантований державний борг не такий великий, він сягає там менше 50%. Так, це дійсно правда, якщо по цифрах говорити, але треба сказати правду те, що збільшення в доларовому еквіваленті внутрішнього валового продукту за минулий рік було можливим лише виключно за рахунок промислової інфляції, яка сягнула понад 50% по окремих галузях. І те збільшення ВВП до 200 мільярдів, про яке говорить там Сверденко, це абсолютно надута цифра, яка не відповідає реальному стану речей. Ціни на енергоносії ростуть, споживча спроможність населення падає, заборгованість по виплаті комунальних послуг зростає. Ми постійно констатуємо факти підвищення споживчої інфляції, звісно, вона характерна для всього світу, але те, що ми позичаємо гроші, вкладаємо їх зараз реально, ті гроші, що ми позичаємо, ми вкладаємо в озброєння. Це хорошо, це добре, ми збільшуємо свою обороноздатність, але ми не розвиваємо економіку. Всі гроші, які сьогодні виділені Великобританією, які виділяються, майже всі, скажу так, окрім, наприклад, кредиту Європейського Союзу, гроші, які виділяються Сполученими Штатами Америки, вони виділяються для придбання зброї. Безоплатна допомога, яка надається, вона доволі невелика. Зі Сполучених Штатів Америки вона буде в межах 500 мільйонів доларів. Ну вот для того, чтобы понять, вот 98 миллиардов, это много или мало? Вот и что эта цифра вот должна нам говорить? Ще раз повторюся, ВВП за підсумки 2021 року буде приблизно 180 мільярдів доларів. Це ВВП. Це ті продукти, товари і послуги, які ми виробили за весь минулий рік, усієї промисловості. Половина з них – це борг. Якщо говорити про резерви Національного банку України, у нас резерви Національного банку України складають трішки більше 30 мільярдів доларів. Ми винні світу більше, ніж втричі. Ну, от собі порівняйте тепер, наскільки це адекватна ситуація, якщо у вас в тумбочці вдома лежить 100 гривень, а ви винні в 3,5 рази більше. Де ви будете брати гроші, щоб віддавати? Я, звісно, спрощую ситуацію, але наголошую на тому, що ми, ще раз, дослідження нашого інституту показують, що країни з несхідною економікою в частині збільшення навантаження державного та гарантованого державного боргу по відношенню до внутрішнього валового продукту повинно бути мінімальним. Тоді можна про це говорити. Тому от таке пояснення.